якщо вам пощастило, і грають Миколаїв тоже, і Одеська. Нібито ви там не могли б грати собі собою. На півні, так. Зіграли, приїжджайте сюди, можете. І що там за матчова счет такий? Це перша гра тільки. Перша гра, перша гра. Ну, ми виграли у Вінниці. Це буде нас Миколаєва. Да, Максим Адич. Дякую.
Ступай ногами. Thank you.
яка сторона побула. Ага, она на себя обрушила. Я на Хоп-хопа тут.